Дай Боже щастя всім добрим людям, громадянам нової країни, добра і світла. Дякуючи Богові, на Ютубові сьогодні Вільна академія Варсави Сковороди відкриває нашу сторінку, яка називається «Золота толока». Чому золота? Бо перед вами автор «Золотої булави» і письменницького туру по всій Україні і Чехії під назвою «Золота толока»? Не тому. Скоріше тому, що на землю прийшла золота доба Сатья, тобто ера істини. А толока з безпримінним наголосом на останній літері «А», що означає гуртову працю самоподібних людей, автохтонів землі, котрі хочуть відтворити тут, на своїй рідній землі, рай. Свій рай-он. А чи був і ні? Ви спитаєте, а чи може виникнути рай на руїнах? Або як виглядатиме злам наукових і суспільних систем минулого і творення нової парадигми сучасного віку? І як буде проходити перехід людства на нові рейки? Як проходить ступання по новому, невідомому шляху, зліва і справа, і зсередини якого війна, мінні поля, руїни і хаос? І хто та жінка-богиня пророцтв, яка покаже нам новий шлях? На всі ці запитання дамо відповіді поступово. Для початку давайте послухаємо сучасних мислителів. У Ютубі є відео Лев Кликов. Ось що він каже. Людей на землі 20%. Тварина є що? Їжа, секс і домінування в соціумі. І таких людей у нас майже 80%. Для кого? Для кого створюється уголовний кодекс? Для них. Якщо у вас всередині є честь, є совість, є внутрішній моральний закон, який ви не можете нарушити, ну просто ніяк. Вам ніякий уголовний кодекс не потрібен. Значить, для кого все це пишеться? Для більшості населення, яке в своїх інтересах, у своїй реалізації не піднімається вище рівня тварин. І це велика біда. Цитата закінчена. Так, прямо скажемо, на виході маємо не дуже веселу картинку. І це сказано не тільки про Україну, про все людство на землі. Але чи так це було завжди? І де ж той прогрес, про який нині постійно торочать учені та політики? І чи могли первісні люди колись жити в тваринному примітиві? Чи як у раю? І ми чи зможемо до тих 20% додати хоча б ще 10%? Чи ви хочете одразу попасти в рай? Рай – це справді найсприятливіше для народження і творчого розвитку людей лока, тобто місце. По суті, це рай неба, що опустився на землю за задумом богів. Так про це написав син Лава Укаліона Орфей ще в часи археологічного трипілля. Саме Орфей знав і вказав, що північна Чорноморщина України – перший і головний пуп землі, виник саме тут, в Україні. Другий пуп є також в Атенах. З 2023-2025 років Україна дедалі швидше перетворюється на мрію про планетарний рай. Звичайно, не в матеріальному плані, спершу в духовідному полі. Україна – це зародок нового життя на планеті. Від того й має своє первісне ім'я – Ом або Аум, Йогум, Ар'яна Віджія, Арійський простір.
Більш як 30-літні непрості пошуки істини вивели нас на такий висновок правди. Україна – це матриця. Матриця античної віри, культури, мови, поезії, античної літератури, історії, державності, цивілізації. А нині це збита матриця, яка зсередини сердець воїв, їх лад, їх дітей, а також відавідів, архатів, відроджується знову, як знави минулого, і через справу виходить наяву до яви сучасного тонкого поля світла. Ми знаємо звід, що якщо в світі є світло, то є і тьма. Якщо є дерево, то є його тінь. Бог їх сотворив для того, щоб людина користувалась не приписаними словами церковників, а власним благорозумінням. Змішавши воду з молоком, людина-лелека не може відділити молоко від води. Тобто, що корисне для неї, а що ні. А людина-лебідь п'є одне молоко. Відділивши від води одне молоко. Значить, людині-лелеці треба ще стати лебедем. Як муха, що сидить на квітці. Вона не може відділити з неї медовий нектар. Для цього їй треба стати бджолою. Людям-мухам треба стати людьми-бджолами. Це де дхарма, там і перемога, утверджує епос арію Махабхарата. Дур'йотхана, заздрісний, настроєний до адгарми тваринного дурного царенко Гастінапура, володар величезного війська, одержує поразку від п'ятьох братів пандавів, носіїв дхарми. Свідомість – це знати і контролювати свої власні бажання. І як покинути рівень тварини і перейти на рівень людини? Це наочно показує також золота піраміда щастя і світла Василя Хитрука, про яку в нас буде спеціальний етер. А зараз наша мета – дати людям надію і шлях стати людьми. І чи мають пересічні люди шанс дійсно стати людьми? Планета Земля в плані фізики – це одна з планет сонячної галактики, яка живе і рухається за космічними законами гравітації, притягання, відштовхування. І чи є на землі, у Землі якась особлива місія, своє єдине призначення? Виявляється, є. Задум богів такий. Земля призначена служити єдиною всесвіті колискою вселюдства, своєрідним дитячим садочком, де проходить вдосконалення своєї карми кожен індивідуум, кожна нація. У плані енергетичних частот із 2000 року, коли відбувся перехід планети Земля з сузір'я Риб до сузір'я Водолії, на молекулярно-атомарному рівні розпочались творитись чудеса. Так вперше за часи існування планети Земля помінялись протони матерії самої планети Земля і всіх її мешканців. Перше за 9 мільярдів літ існування планети Земля помінявся основний елемент творіння матерії – водень. Те, що вчені донині вважали чорною дирою, якою всіх страхали, нині виявилось дверми, брамою, через яку божественність посилає на Землю нові, незвідані раніше благодатні, високочастотні енергетичні хвилі невідомих раніше сил. І ці двері раптом закрились.
і з'явилась нова блакитна планета Ельвіра. На планету Земля почався якийсь новий божественний експеримент відділення душ світлих від темних. Зате в мозкові людини в районі Вилочкової залози раптом засвітився блакитний центр, пов'язаний енергетично з блакитною кометою і відповідальний за перехід людської природи і свідомості вселюдства з планети матерії, якби на нову планету духа. Наступила нова глобальна, супернаукова і життєва революція. Всі наукоподібні філософсько-менталітетні принципи змінюються кардинально. Наприклад, науковий філософський принцип марксизму «матерія є первинна, а дух вторинний» раптом змінився на свою протилежну правдиву парадигму реальності природи. Дух є первинний, а матерія вторинна. І марксовий постулат буття визначає свідомість, нині поміняло свої полюси на свідомість визначає буття. За золотою булавою і новими відкриттями світових учених. Ну, на сьогодні, мабуть, досить. Дай Боже, щоб на вас завжди сонечко світило.